Він будив людей, стукаючи у вікна палицею. До появи будильників існувала дивна професія – людина-будильник. У Великій Британії та Ірландії в 19-му, початку 20-го століття спеціальні робітники ходили вулицями рано вранці. Вони стукали довгими палицями у вікна клієнтів. І не йшли, поки людина не прокинеться. Жодної кнопки відкласти. Тільки ти і стукіт у шибку. Ця професія зникла, коли масово з'явилися механічні будильники. Хочеш ще зниклі професії? Частина 3 вже скоро.